складі голови Конституційного суду Дмитра Дерябовича Бородіна Шевченка, судового засідання цивільного справи, за позовом Швайкова Олега Миколаївна, Швайка Юрія Олександровича, про стягнення ремонтів за електричним позовом Швайка Юрія Олександровича до Швайка Олега Миколаївна про визначення місця проживання дітей установи. До Харківського районного суду Харківської області надійшла клопотання представника від глядача Марченко Юрія Проводинська справою закритому судовому засіданні для запобігання розголошення відомостей особистого життя старів та відомості, що стосуються здоров'я дітей. Позивач та представники позивача заперечили проти задоволення заявленого клопотанням, посилаючись на те, що справа набула публічного характеру. Представник служби справ дітей Харківської районної державної адміністрації не заперечили проти задоволення такого клопотання. Відповідно до мов частини 3 статті 6 Цивільно-процесуального кодексу України, закритий судовий розгляд допускається в разі, якщо відкритий розгляд може провести розголошення державної або іншої таємниці, яка охороняється законом, а також клопотання осіб, які беруть у справі з метою забезпечення таємниці встановлення, запобігання розголошення відомостей про інтимні та чи інші особисті сторони життя осіб, які беруть у справі, або відомості, що проміжуть їх часі гідність. Ретерміться матеріали справи. Судом встановлено, що позовні заяви та додані до них матеріали містять посилання на стан здоров'я дітей і матеріали справи містять лікарські документи щодо захворювань неповнолітніх дітей сторін. Відповідно до вимог статті 39 з позначкою 1 Закону України, основи законодавства України про охорону здоров'я, пацієнт має право на таємницю про стан свого здоров'я, факт звернення за медичною допомогою, діагноз, а також про відомості, одержані при його медичному обстеженні. Забороняється вимагати та надавати за місцем роботи або навчання інформацію про діагноз та методи лікування пацієнта. Відповідно до статті 40 Закону України, основи законодавства України про охорону здоров'я, медичні працівники та інші особи, яким у зв'язку з виконанням професійних або службових обов'язків стало відомо про хворобу, медичне обстеження, огляд та їх результати, інтимну і сімейну сторону життя громадянина, не мають права розголошувати ці відомості, крім передбачених законодавчими актами випадків. При використанні інформації, що становить лікарську таємницю в навчальному процесі, науково-дослідній роботі, в тому числі у випадках їх публікації у спеціальній літературі, повинна бути забезпечена анонімність пацієнта. На думку суду, неповнолітні діти самостійно не можуть реалізувати своє право на нерозголошення відомості, що стосуються їх здоров'я. Про це повинні дбати їх батьки та всі інші особи з метою забезпечення неухильного виконання приписів закону, що захищають особисті права та інтереси неповнолітніх дітей. Враховуючи наведене, суд вважає необхідним забезпечити права неповнолітніх дітей на лікарську таємницю і задовольнити клопотання про проведення закритого судового розгляду. Керуючись частиною 3 статті 6 Цивільно-процесуального кодексу України, суд ухвалив клопотання представника відповідача Марченкової задовольнити розгляд цивільної справи за позовом Швайка Ольги Миколаївни та Швайка Юрія Олександровича про стягнення ремонтів за зустрічним позовом Швайка Юрія Олександровича до Швайка Ольги Миколаївни про визначення місця проживання дітей проводити у закритому судовому засіданні. Ухвалу скарги не підлягає. Будь ласка, залишити засіб до висновлення чи сторони суду. Ми продовжуємо розправу. Чого і слід було чекати? А ви з постановки не